Невідома країна придбала танки для України. Такі інтригуючі повідомлення з'явилися на цьому тижні в бельгійських ЗМІ. Журналісти, посилаючись на надійні джерела, повідомляли, уряд якоїсь із європейських держав викупив у місцевих зброярів бронемашини, які колись стояли на озброєнні бельгійської армії, щоб привести їх до ладу і відправити на український фронт. Трохи згодом таємницю розкрили німецькі видання. Вони з'ясували, танки за дорученням офіційного Берліну придбав концерн «Rheinmetall». Техніка вже в Німеччині на заводах компанії в Дюссельдорфі. Там танки відремонтують і підготують до відправки в Україну. Інформацію про придбання леопардів вже підтвердили представники німецького концерну. «Rheinmetall» купив у бельгійців 50 одиниць техніки. Деякі танки в дуже поганому стані, їх просто розберуть на потрібні запчастини. В результаті Збройні сили отримують приблизно 30 готових до застосування бронемашин. На фронт вони надійдуть за кілька місяців. Танки, які німці викупили для України, раніше були у власності бельгійського війська. Утім, років 8 тому уряд вирішив їх списати і продав техніку компанії, яка торгує зброєю. Її власник Фредді Верслуйс неодноразово запрошував журналістів в ангари, де зберігалися леопарди. Ось ці знамениті «Леопарди-1», версія А. Вони виставлені на продаж. Звісно, у такому стані їх не можна використовувати на полі бою. Потрібна повна модернізація, перевірка системи керування вогнем і багато роботи. Леопардами пана Верслуйса ніхто не цікавився до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після нього уряд Бельгії захотів викупити техніку назад, щоб передати українським військовим. Утім, не влаштувала ціна. Пан Верслуйс, який купив танки по 10-15 тисяч євро за одиницю, начебто виставив захмарну ціну – 500 тисяч євро за леопард. Зимою власник танків зізнавався журналістам, він веде переговори з кількома державами. Так, є великий інтерес. Він з'явився після того, як уряд Німеччини надав експортні ліцензії. Ми ведемо переговори з урядами Великобританії, Швеції та інших країн. Побачимо, що буде далі. Врешті-решт домовилися з німцями. Сума угоди не розголошується. Купити танки в Бельгії концерн «Rheinmetall» вирішив, вочевидь, після провалу переговорів із Швейцарією. Адже раніше німці планували придбати леопарди, які належать тамтешньому концерну «Руах». Але уряд Швейцарії заблокував цю угоду, заборонивши подальший експорт танків в Україну через свою політику нейтралітету. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.